Яна Анохіна завжди захоплювалася фото. Відразу після школи дівчина почала фотографувати весілля. Та швидко зрозуміла, що для гарних знімків обручок потрібні ефектні коробочки. І вона почала робити їх сама. А сьогодні її коробочки купують у 38 країнах світу. Зробивши кілька футлярів, дівчина несподівано захопилася хендмейдом. Результат сподобався і клієнтам, і самій Яні. Згодом майстриня почала виставляти свої роботи в міжнародному онлайн-магазині. І перші клієнти не забарилися. А через кілька років Vogue помістив її вироби у список кращих весільних аксесуарів. З того часу Яна заробила 100 тисяч доларів та набрала цілий штат працівників. Половина успіху – це удача, друга половина – праця.